Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас є велике свято, і свято це пов'язано з тим, що ми з вами є звільнені люди. Ми свобідні люди. І кожного разу, коли будете їсти хліб цей і з чаші цієї пити смерть Господню звіщаєте. В цих словах закладена ціль нашого життя і зміст нашого життя. До події Голгофи всі люди були рабами смерті. Смерть була господарем всіх людей. Всіх. І не було такої людини, яка би не могла сказати, я є свобідний від смерті. Всяка людина, яка народжувалася в цей світ, вона зразу ж належала смерті. І єдиний, хто не належав смерті, наш Господь Ісус Христос. Але щоб це право взяти, йому треба було стати людиною, і треба було померти, щоб війти, як людина, війти на територію царства смерті. І при всіх слугах смерті на виду забрати в неї владу над людьми. Це символ ключа. І він перший із людей, поки що єдиний, вийшов звідти через ворота, які відкривалися тільки в одну сторону, на вхід, і ніколи не відкривалися на вихід. І коли Христос вийшов звідти, більше смерть не являється господаром людей. Оце ми кожен раз звіщаємо нам. Бо кожного разу, як ви, ми, будемо їсти хліб цей і з чаші цієї пити, ми звіщаємо нам, що ми більше не належимо смерті. Наш Господар, наш Пан, наш Цар є Ісус Христос. Це кожен раз. І в грецькій мові є таке слово, яке вживається без перекладу в деяких церквах. Я думаю, що і в наших протестантських слово Євхаристія, яке відноситься безпосередньо до служіння, яке ми називаємо Вечеря Господня. І основним корнем цього слова є слово «харіс», грецьке слово. Я не хочу показати, що я щось знаю, просто читав. І слово «харіс» означає «радість». І перші дві букви в грецькій читається «ой», в славянській транскрипції «єв», «харіс». Це є вигук великої радості. Ми з вами живі. Оце є свято радості. Ми більше не належимо смерті. Ми більше не є під власними смерті. Ми є з вами живі. І віруючи в Сина Божого, сказав Христос, не вмирає, а переходить від смерті в життя. Для церкви існує така сама обітниця, як існувала в Старому Заповіті для народу Ізраїля. Ми з вами не можемо бути подібні до Ізраїля. І наше святкування – це не є єврейська Пасха. Ми маємо зовсім інше свято. Євреї святкували свято, що Бог їх вивів з Єгипту і ввів в землю обітовану. Ми ж того не святкуємо. Ми не маємо з євреями нічого спільного, спільна наша Біблія. Но по насліддю ми не маємо нічого спільного. Євреї до сьогоднішнього дня чекають тисячолітнє царство на цій землі. Вони чекають, що на цій землі буде побудовано царство Ізраїля з особою, яка буде керувати, вони називають його Месія.
І до сьогоднішнього дня вони наповнені саме такою думкою, хто читає і слідкує за новинами, які існують в світі, а безпосередньо йдуть з території релігійного Ізраїля, євреї готові вже збудувати свій храм. Вони готові обновити землю для Месії. Чи не так? Багато ми чуємо про це. Старий заповіт і новий заповіт. Ми знаємо, що це є наша Біблія, розділена на дві частини. 39 книг Старого заповіту, 27 книг Нового заповіту. Ми так вважаємо, але це не розділення в Біблії, в Слові Божому. Це конкретна обітниця Бога для людей. Коли Бог вибрав Авраама в його особі і весь народ, який називається народ Ізраїля, через внука його, якому було дано ім'я Ізраїль, їм була обіцяна земля. І Авраам, коли ходив по землі, йому Бог говорив: Авраам, то є твоя земля. Авраам, твоя земля. Коли його син Ісаак ходив по цій землі, Бог говорив: Ісаак, то є твоя земля. Яків ходив по землі, і Бог говорив: Яків, то є твоя земля. Дивися, оця територія, це є твоя земля. І коли Яків благословляв своїх синів, він говорив до Юди: прийде, прийде, ви чекайте його, Спасителя, чекайте, Відкупителя, чекайте, який буде над вами царем. І йому поклоняться всі люди. От євреї чекають. Старий заповіт, конкретна обітниця, пов'язана з землею, і цей заповіт був закріплений кров'ю. Такий був закон в той час. Новий заповіт. Це не тільки те, що ми говоримо в новій заповіт книги, це й конкретна обітниця конкретної землі. Нам з вами обіцяна нова земля і нове небо. Іван, який був на острові Патмос, говорив: і бачив я нове небо і нову землю. І новий Єрусалим, який з неба спускався, і саме це є оселя Бога. І люби, це наше, нам обіцяна нова земля і нове небо. І ця обітниця теж є підкріплена кров'ю. Но вже не козлів і телят, а кров'ю Ісуса Христа. І він сказав: де я, там і ви, і слуга, будете. Оце є новий заповіт. Ми його тримаємо, ми його ісповідуємо, ми для того живемо. Але земна історія ще не закінчилася. І після довгого періоду часу, від того дня, коли була обіцяна для народу Ізраїля, його засновником, скажімо так, від його імені почалося це ім'я Ізраїль, Якова. Прийшло багато років. І ось одного дня на полях Вифлеєму роздається голос. Читаємо Євангеліє від Луки, 2 розділ, 10 вірш і 11. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Явився пастухам, і в їх лиці він звертається до всього Ізраїля. Бог звертається через своїх посланців. І звертається словами, які для нас сьогодні вони звучать як вітання на свято, як основа нашого святкування Різдва. Тільки ми з України, здається, маємо можливість два рази святкувати Різдво Христове, два рази святкуємо Пасху,
Два рази святкуємо Старий Новий рік і Новий Новий рік. Тут тільки в нас таке є. Бог нас дуже любить, щоб в нас тільки одне свято було. Роботи нам не треба. Євреї в той час чекали Месію. Вони надзвичайно були зосереджені на тому, що має прийти Месія. Вони навіть придумали різні традиції, вони придумали навіть різні знаки, які мають бути, коли прийде Месія. Вони, наприклад, говорили, якщо всі євреї, де б вони не жили, немає значення, чи в Палестині, чи в Середній Азії, чи в Римі, чи в Олександрії, Єгипет, немає значення де. Якщо всі євреї дві суботи підряд виконають 39 законів, які торкалися до суботи, прийде Месія. Тому всі так ходили і дивилися, щоб ніхто в суботу не робив. І от ті, які дивилися, вони більше роботи робили, слідкуючи, щоб виконала субота, чим ті, які нічого не робили. Месія, дві суботи для євреїв, субота не рухай. Порушення суботи привело до того, що вони не прийняли Христа. Порушення суботи. Коли Христос прийшов в Єрусалим, і він війшов в Ефезду, питайте це місце, так? Там був хворий, 38 років, який лежав і чекав, коли зрушиться вода, і хтось йому поможе. Не було нікого. І ось Христос прийшов до нього, заговорив з ним і каже йому, встань, візьми постіль свою. А то була субота. Ну, Христос, невже ж ти не знаєш, що в суботу не можна постіль носити? Це робота. Але в його справі, в тої людини, яка була хвора 38 років, було так рішення, або я слухаюся закону суботи і не встану, і не візьму постіль, або встану і не візьму постіль, або я його послухаю і буду здоровий. Вибір за тобою. Або ти слухаєшся закону, або ти слухаєшся Христа, який тобі говорить, що треба зробити. От від людини залежить. Бог то говорить слово, встань, візьми постіль і тоді йди. Ну чого ти йди? Йди здоровий додому. Тобі не тут місце, як ти пустель свою звертаєш, ти йдеш здоровий додому. А я хочу слухати суботу. Ну, то ще лежи 38 років, якщо будеш жити. Твоя справа. Прийшов Дім Божий, який ти є. Ти чекаєш, що тебе хтось підніме, виведе, положи руки, помолиться, маслом помажуть, і ти будеш здоровий. А ти хочеш цього? Я багато років назад питався одну людину. Вона хвора була. Це не є жарт. Я говорю, ти хворий, давай, ми помолимося. А він говорить мені, а як мене Бог ісцілить? А я ж велфри втрачу. Вибір. Або ти будеш хворий з велфером, або здоровий без велферу. Вибирай, що хочеш. І ось тоді той чоловік вибрав. Він пішов проти всього іудаїзма, ну і встав, взяв постель і пішов додому здоровий. І ми читаємо сьомий розділ. В сьомому розділі, якщо я тільки не помиляюсь, сім раз говориться про те, що Христа хотіли вбити. Вже все. За що? Він говорить, за що ви мене хочете вбити? Я ж тільки одну річ вас зробив. А яку? Він сказав тому хорому. Встань, візьми постіль. Все. Але субота порушена. А що без суботи єврей? Та він ніщо. І до сьогоднішнього дня говорить нам пісень, автор писання до євреїв. Вони, які мали все. Храм, державу, царя, війську, славу, повагу, багатство. Що вони сьогодні мають? А нічого не мають, каже. Тільки одна субота їм лишилася. І вони за ту суботу тримаються. Та як за велику святиню. Хоча вона їм нічого не дає. Євреї говорили про Христа. Прийде Месія, прийде. Вони навіть описали, яким має бути.
Пам'ятаєте слова Івана Хрестителя? О, він говорив про Месію. Коли прийде Месія, в нього в руках є в'ячка, лопата. І він очистить тік свій. А як він очистить? Я на селі ніколи не жив, не знаю, але те, як мені казали. Ну, повторюю, може я буду помилятися. Зерно, яке вибивають, і це так, потім його піднімають лопатою вверх, і вітер, зерно є тяжче, а полова є легша, вітер здуває полову, а зерно падає на місце. Я знаю, як золото очищають. Яке б не було каміння, золото все тяжче, ніж будь-який камінь. І коли вимивають, то каміння летить з водою, а золото падає все тут, зразу вже біля того місця, де вода стікає. Просто от тут. Він говорив, в'ячка. Коли прийшов Христос, Іван розчарувався. А чого? Бо євреї говорили, коли прийде Месія, він обов'язково знищить всіх грішників. Так вони говорили. А коли він знищить грішників, лишаться тільки одні праведні. І з праведними він збудує своє царство на землі. І раптом той, про кого він говорив, йде чутка. Що він робить, Христос? Він їсть і п'є. З ким? З грішниками. Та який ти Месія? Як ти їж і п'є з грішниками? Євреї чекали, а дуже просто, як гріх знищити. Ой, знищити грішника, більше нема гріха. Все. Все. Зв'язано один з одним. А Христос говорить, та я не прийшов грішника вбивати. Я прийшов грішника спасти. Ото, що загублене, знайти. Не вписується уява Івана Хрестителя і всього народу про Месію. Не вписується. У вас уяви мають бути. Євреї говорили, що Месія має бути народжений згідно Слова Божого в Давидовому місті, в Вифлеємі. Коли має бути народжений Месія? Вони теж говорили. На свято кущів. На свято кущів. Тому то свято, яке ми святкуємо з вами 25 грудня чи 7-го, завтра буде в Україні, сьогодні святвечір там, вони вже святкують там. Ну, це не є свято, конкретно пов'язане з іменем Христа і його днем, дійсно днем народження. Бог скрив від нас цю тайну. Там були замінені, дехто говорить, що це неправда, і не треба святкувати. Я говорю, добре, скажіть мені, коли святкувати. Христос, він прийшов на цей світ, прийшов. Скажіть, коли? 1 березня, 1 червня, 18 вересня, ну кажіть, коли? Ну, буду святкувати. Бо якщо ми відкидаємо взагалі, що Христос не народився, ми відкидаємо всю Євангелію. Вибачте, мені день не має значення, мені має значення, що Христос прийшов на цю землю. Але євреї говорили. І ось вони мають там багато-багато було признаків, прийде Месія. І ось вечір пастухи виконують свою роботу, являється їм явлення, прекрасне, вони бачать, їм говорять. І так, дивіться, євреї, для вас Давидове місце не для когось іншого. Для вас, євреї, для вас. Ви в вашому лиці представляєте всіх євреїв. Для вас, євреї, сьогодні Давидове місце народився хто? Перше ім'я. Той, хто був обіцяний Ізраїлю, як спаситель, який спасе їх від ворогів. Народився хто? Спаситель. Друге.
Давидові місці народився для вас. Хто? Спаситель, який є? Ми взяли ім'я Христа з грецької мови. А євреї, хто ж не на... Вони ж говорили на своїй рідній мові, на арамейській. Воно майже однаково звучить, що і єврейська мова. І, на, і як євреї вони чули не слово «Христос». Євреї чули слово «Машіах», «Месія», який не просто є хтось. В англійській мові, здається, стоїть «Лорд», якщо я не помиляюся. В єврейській мові звучить ще більше чітко сказано. Народився Яхве. Народився той, який себе явив в кущі горячому, коли явився Мойсею. Яке твоє ім'я, питається Мойсей, з яким іменем я до народу свого піду? Скаже той, який є моє ім'я Яхве. І от євреї, пастухи, чують сьогодні, те, як вам говорили, в місті Вифлеємі, в Давидовому місці, народився для вас Спаситель, а саме Він є Месія, і саме Він є Яхве. Ось що почули євреї на свої вуха. Їм треба було піти і розказати це. Вони знали, що Ірод всіх вбиває. Вони знали, що неможливо ту новину рознести, бо вб'є, їх вб'є, їхні сім'ї вб'є, вб'є їхню родину, вб'є їхні близькі. Місто винищить, тільки щоб не розповсюджувалася новина. І вони 2 роки мовчали, аж поки зі сходу прийшли мудреці. А вони вже були не під владою Ірода. І вони прийшли з ясним питанням, а де народився цар? Юдейські зразу питалися. Месія прийшов на цю землю. І євреї його чекали, але не могли його прийняти, тому що він не вписувався в їхні стандарти, не вписувався в їхні регламенти, не вписувався в їх традицію. До сьогоднішнього дня євреї чекають Месію. Вони теж склали свій план, який повинен виконатися. І коли він виконується, прийде Месія. Обов'язково написано в них до сьогоднішнього дня. Вони говорили так. Перед тим, як має прийти Месія зараз, ми його називаємо Антихрист, має 3 речі виконатися. Має народитися телятко, руде, має в мертвому морі плавати жива риба. І зі стіни плачу, має вилізти змія. 1,5 року назад народилося руде теля. Більше, ніж 8 місяців назад в мертвому морі побачили, знайшли рибу, яка плаває, живе риба в соляній воді. І десь 4 місяці назад, я думаю, зі стіни плачу, вилізла змія. Про що я говорю? Нам Біблія дана не тільки, щоб читати, а для того, щоб і досліджувати. Ми живемо напередодні великих подій. Я не боюся цього слова. Коли за царя Кіра народ Ізраїля був відпущений з полону, пройшло 70 років. В 609 році перше було, потім було 586 рік. А перше 609, 539 рік. Кір відпускає народ назад в Палестину. Вони приходять і нічого не роблять. Нічого не роблять. Будують свої міста, почали трошечки будувати мури Єрусалиму, налякалися зовнішніх ворогів і перестали. І приходить Ніємія і Єздра, побуджують народ.
і вони починають відбудовувати Єрусалим. Храм треба було перш за все відбудувати. Чому? Та тому що жертва не приносилася, нема пролиття крові, нема прощення гріхів. Тому Бог їх спішить. Давай, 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 Ізраїль, будуй храм, бо на тому місці має жертвоприношення відбуватися. Храм почав відбудовуватися 454 рік до нашого літочислення. Згідно книги пророка Даниїла, 62 сідмини і 7, 69. То є 483 роки. Коли ми від 454 року віднімемо 483 роки, буде 31 рік нашого літочислення. Рік, коли був розп'ятий Ісус Христос. А далі наступає до початку останньої сідмини великий період церкви. Сьома сідмина, вона не ділиться на місяці, не розтягується, вона має так само 7 років. Но між закінченням 69-ї сідмини і початком 70-ї сідмини є період церкви. І от хто сьогодні вірить в Ісуса Христа, той може війти не в землю Ізраїля, не в Палестину, а війти в небо і бути своїм Господом навіки вічні. Говорить нам апостол Павло в Писанню до римлян. Хоча Писання до римлян, ми читаємо до римлян, ні, це Писання до євреїв. Буквально Писання до євреїв. Він веде дискусію з євреями. І він їм каже, що праведний буде жити вірою, як написано, із віри в віру. Сьогодні для євреїв неможливо, і для мусульман також неможливо. Перша стадія віри, перший крок віри. Бо дехто говорить, віра – це коли ми з вами вірою беремо здоров'я, вірою беремо міста, вірою, вірою. От і праведник, сьогодні помолилися, стали здорові діти, завтра молимося, руки возлагаємо, хворі ходять, чекайте, не йдемо в ту далеку для нас невідому дорогу. Що мається на увазі, апостол Павло пише? Перша віра. Повторюю, це неможливо євреям повірити. Вони не вірять. І мусульмани не вірять. Але треба повірити, що Бог, Отець, має сина. Євреї не вірять. Мусульмани на своїй третій по значимості святині Аль-Акса написали, хто був в Єрусалимі, вам могли б показувати, в Бога немає синів. Перше, треба повірити, що Бог має сина. Другий рівень віри. Треба повірити, що Бог, який має сина, і цей син є рівний Богові, він став людиною, прийшов на цю землю, родився як людина і жив як людина. То треба повірити. Третє, треба повірити, що Бог, який став людиною, вмер за гріхи світу і помирив смерті своїй людей з Богом Отцем. Треба повірити. Четверте, треба повірити, що Бог, який став людиною і вмер за людей, він як праведник воскрес із мертвих. Треба повірити це. П'ятий степ віри, що він сьогодні знаходиться по правиці Отця і за нас всіх стоїть як адвокат, ходатай перед Отцем стоїть день і ніч, відповідаючи на всі звинувачення диявола, який день і ніч звинувачує вас і мене. І наступний, треба повірити, що буде воскресіння із мертвих. І ми воскреснемо.
І наступне, що ми будемо з нашим Господом, там, де Він, там і ми будемо. Оце є із віри віру. Євреї не вірять. Вони чекають свого Месію, чекають свого Антихриста. Але коли закінчиться період церкви між 69-ю і 70-ю сідминою, церква воскресне. І підніметься на зустріч Господу. І так ми завжди будемо з ним. І Павел каже цим, утішайте один одного. Авторитетом, який я знаю, Бог дає мені від Слова Божого. Є різні тлумачення про те, коли буде церква взята. Моє ісповідання, те, як вчили мене, мої батьки, як вчили нас, в наших церквах, церква буде взята до великої скорботи. Бо закінчується період церкви. А далі 7 років великої скорботи Ізраїля має виконатися обов'язково. Обітниця Божа для Ізраїля 1000 років на землі. Царство Боже, управління Сина Божого, який прийде, згідно пророцтва Захарії, прийде і ноги остануть на гору Іліонську, вона розійдеться. Обов'язково це буде. Но то вже буде тоді, або після того, як церква буде піднята, і ми побачимо. Ми його не бачили, ми тільки вірою живемо. Ми перемінимося, хто буде живі. А ті, хто в Господі померли, вони перші воскреснуть і разом. Ми всі прийдемо перед нашого Господа. Побачимо Йому. Стане перед Ним. Він нам положить на голови наші вінці, яке має ім'я, вінець вічного життя. Кожному з нас. І ми чули пісню. Ми станемо перед Ним. Вінці складемо і всі скажемо свят, свят, свят Бог наш. Це нас чекає. Це наше життя. А для Ізраїля, на жаль, тому війти в цю небо, в це небо можна просто. Повір, що Ісус Христос є Син Божий. Повір, що Він став людиною. Повір, що Він жив як людина і вмер за тебе. Повір, що Він воскрес. Повір, що Він знаходиться по правиці Отця. Повір, що Він заступається за тебе сьогодні. Повір, що ти з Ним будеш в вічності. Амінь. Ми молимося. О, Ісус мій, Бог мій святий. Хвала Тобі, Ісус, Бог мій святий. Амашима рамагедоку, тори ми то сама певіс. Хвала Тобі, Бог мій святий. Хвала Тобі, мій відкупителю, мій спасителю. Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Спасителю. Мошема рамагедоку, дорощі махабетос. Горе ми біга анде кодери геві то самара ми то шимерос. Хемара ген дорого до сор ми хема то шимеретес. А моще мара ми то сира хема то симатерос. Горе ми ген до кури. О моще вара хема то кори ми то ор хема то самара ми то. А моще раба кори ми хеде саматерес. Наш Господь, ми вдячні Тобі, що Ти є наш Спаситель. Ми вдячні Тобі за тих, які були перед нами,
і нам засвідкували просте слово Євангелія. І ми прийняли, Господь, вірою, що ти є Син Божий. Ми прийняли вірою, що ти став людиною. Ми прийняли вірою, що ти вмер за нас. Сьогоднішнє свято – це свято великої перемоги, свято життя. Ми, Господь, більше не належимо нікому іншому. Ми не є громадяни царства смерті. Ми є громадяни царства життя. І те, що ми є такі, ми маємо печать Духа Святого. І ми сьогодні спокійно говоримо слова, які не кожен може вимовити. А ми спокійно говоримо. Ава! Ава, Отче! Це наше родинне, сімейне. Ми близькі тобі, ти наш Бог. Ми дякуємо тобі, Господь, за це. Дякуємо, що ти нас, людей, покликав до великого свята, свята життя. І прийде один день, він обов'язково настане, коли ми будемо підняті на зустріч тобі. І тебе, якого ми ніколи не бачили своїми фізичними очима, побачимо обов'язково. І так з тобою завжди будемо, Ісус. Оце є радість, радість велика, радість спасіння, радість життя. Благословення Твоє хай буде над нами, нашими сім'ями, родинами, близькими. Ти, кого ми любимо, Господь, ми їх благословляємо всіх Твоїм іменем, во ім'я Твоє. Я прошу, Господь, благословення для Ізраїля, щоб їхнє очікування не тільки було пов'язано з тою обітницею, яку Ти дав для їх батьків про землю Ізраїля. Я прошу, Господь, щоб євреї, вони пізнали Тебе як Спасителя їх. Бо для них Ти багато років назад народився в Давидовій місці. І саме Ти для них є Мешія. І саме для них Ти є Яхве. Нехай, Господь, ця новина розповсюджується по всьому світу. І ми будемо учасниками цієї євангелізації. Благословення Твоє хай буде з нами на робочих місцях, в дорогах, коли ми їдемо, коли ми повертаємося з роботи. Охорона Твоя буде нашими домами, нашими сім'ями. Нехай, Господи, Твоя милість продовжує бути над нами, як це було кожен день нашого земного життя. Це ми просимо, Ісус, ім'я Твоє святе, для слави Твоєї і нашого блага. Амінь.